Прапор України та прапор українських повстанців замайоріли біля пам'ятника провіднику ОУН УПА Степану Бандері у парку імені Тараса Шевченка. Перед підняттям державний синьо-жовтий та повстанський червоно-чорний стяги молитвою і свяченою водою благословили представники духовенства. Освячується прапор, це військовий благодаті духов проплинці нашого ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Піднімали прапори, що символізують українську державність і нелегкий шлях до неї, під живий спів українського гімну. Символічно, що підняття двох головних прапорів, які головними для кожного українця, це державний прапор України і прапор національної визвольної боротьби, їхні освячення і підняття робиться саме сьогодні, саме тут, коло пам'ятника Героя України Степана Бандери, коло головного нашого провідника, який поклав всю своє життя, всю свою душу, всю свою боротьбу за здобуття незалежності. Я думаю, що ці прапори будуть рідною пам'яттю і нагадуванням всім нам, сучасникам, про героїчні покоління наших попередників і нагадування нам про наш обов'язок.